Стосується сфер публічного простору, топоніміки, назв юридичних осіб, пам'ятників, пам'ятних знаків і знаків для товарів і послуг. Визначає злочинне і засуджує російську імперську політику. Забороняє пропаганду символіки російської імперської політики, крім прописаних у законі винятків. Визначає порядок ліквідації такої символіки з публічного простору. Забороняє присвоєння назв, які глорифікують, увічнюють, пропагують або містять символіку російської імперської політики та сучасної РФ як держави-агресорки, як географічним об'єктам, юридичним особам та об'єктам права власності. Процесу деімперіалізації передував процес декомунізації, який проводився в 2015-16 роках відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режимів та заборону пропаганди їхньої символіки. Протягом періоду практичної реалізації зазначеного закону в Україні було перейменовано 32 міста, 995 селищ і сіл, 25 районів, 51493 вулиці, демонтовано 2389 пам'ятників. Відповідно, на Полтавщині було перейменовано 3815 об'єктів топонімії, демонтовано 312 пам'ятників, перейменовано 52 населених пунктів та 2 адмінрайони у місті Полтава. Проте процес звільнення публічного простору України від російського панування не завершився. В області недемонтованими залишилися 43 об'єкти, в місті Полтаві 15, в Кременчуці 4 та 24 у районах. Здебільшого це пам'ятники державним воєнним політичним діячам, ліплення, написи, меморіальні дошки, а також показчики стели міста Комсомольськ. Недекомунізовані назви і домени залишилися у назвах районних судів – Комсомольський міський, Ленінський та Октябрський районні суди. Протягом 2016-2021 років в області тривав повільний процес доочищення публічного простору від пам'яток історії, культури, архітектури. У цей час було демонтовано 21 пам'ятник, барельєф, пам'ятна дошка. Серед них пам'ятники Леніну, Фрідриху Енгельсу, Карлу Марксу, Василю Чапаєву, Якову Свердлову та інші. Демонтовані пам'ятники передано до філії Державного історико-культурного заповідника у місті Путівлі, музей монументального мистецтва тоталітарної доби, парк радянського періоду в Спадщанському лісі. Протягом 2022 року від початку російського військового вторгнення в Україну почалася стихійна і активна кампанія звільнення українського суспільства від російського імперського спадку. Згідно рішень органів місцевого самоврядування в Україні було змінено понад 7600 топонімів, демонтовано 28 пам'ятників Пушкіну, 9 Горькому, близько 20 пам'ятників та пам'ятних знаків на честь радянських військових командувачів, 4 пам'ятники Островському, 4 Суворому, пам'ятник російській цариці Катерині II в місті Одеса. Протягом 22-23 років на Полтавщині демонтовано 52 об'єкти, зокрема пам'ятники Леніну, Пушкіну, Мічуріну, Горькому та іншим. Також 28 різних малих архітектурних форм. Наразі за темпами деімперіалізації і дерусифікації Полтавщина вийшла у всекраїнські лідери та за версією громадського проєкту «Деколонізація Україна» посідає 5 місце. Паралельно Департаментом культури облвійська адміністрації проводилась робота щодо підготовки переліку пам'ятників культурної спадщини, яких необхідно було б виключити з державного реєстру. На сьогодні зняти з обліку необхідно 179 об'єктів культурної спадщини, з них 97 могил, 50 пам'ятників культурної спадщини, які занесені до державного реєстру нерухомих пам'яток України. За дорученням Міністерства культури і інформаційної політики проводиться інвентаризація загалом 915 пам'яток культури та архітектури області, за результатами якого будуть ухвалюватися рішення щодо доцільності збереження чи демонтажу цих об'єктів чи їх елементів. Полтавським міськвиконкомом до Міністерства культури подано інформацію стосовно наявності на території Полтавської територіальної громади 4 об'єктів, що містять символіку російської імперської політики, 3 з яких є об'єктами культурної спадщини. Якщо говорити про перейменування топонімів, слід зазначити, що протягом 22-23 років в області органами місцевого самоврядування перейменовано 1203 топоніми в населених пунктах. Під час перейменування топонімів відбувається проведення назв до вимог українського правопису, керуючись законом України про забезпечення функціонування української мови як державної та одночасно з вилученням топонімів, які залишилися у спадок від радянського режиму.
Нині територіальними громадами області розпочато процес перейменування місцевих топонімів, створюються відповідні експертні робочі групи, які мають вивчити наявні топоніми, їх походження та визначити, які саме підлягають перейменуванню.